Олег Ляшко, Радикальна партія. Найбільша проблема на селі – це не лише відсутність доступних кредитів для нашого сільгоспвиробника, і внаслідок чого ми програємо на своїм конкурентам, бо не маємо дешевих кредитів, і наш селянин не має державної підтримки. Не менша проблема на селі – це рейдерство. Коли влада хоче роздерибанити землю, і рейдери, користуючись підтримкою влади, приїжджають вночі чи переписують десь у реєстраторів полтавську землю, одеські чи чернігівські реєстратори беруть, переписують. Чи навпаки. Команда Радикальної партії запропонувала законопроект, який вирішує проблему рейдерства, щоб, по-перше, договори оренди земельних ділянок нотаріально посвідчувалися і лише в тому місці, в того нотаріуса, реєстратора, де знаходиться земельна ділянка чи майно. Ми вважаємо, що таким чином це зніме проблему рейдерства, щоб не було несподівано, коли фермер вранці прокидається і виявляється, що земля чи майно вже не його. Друга величезна проблема – це колишні працівники радгоспів і сільськогосподарських підприємств Академії аграрних наук. Це обіжені люди, яким не дали землю. Сотні тисяч селян по Україні сьогодні не мають земельного паю. В одному селі був колгосп, землю розпаювали, в іншому селі був радгосп або дослідна станція. Земля державна, землю не розпаювали. Як у мене на Борзнянщині, на Чернігівщині, Миколаївка, село, селяни не мають землі, тому що це був радгосп. Ми пропонуємо цю проблему також вирішити, щоб ветерани праці, ті працівники, які зараз працюють на дослідних підприємствах, в установах Академії аграрних наук, щоб вони отримали свої земельні паї, і щоб ця земля годувала українських селян. А то поділили селян на чорних, на білих, на безземельних і на тих, які мають паї. Цю несправедливість, яка є сьогодні на селі, треба безумовно усунути. Дякую. Будь ласка, від фракції «Самопоміч» Роман Семенуха.